Не лише на словах, але й на папері. Після десятка років співробітництва Івано-Франківської міської ради з Варшавським районом Охота ці стосунки набули офіційного статусу. Представники обох сторін підписали безстроковий меморандум. Він передбачає насамперед концептуальне дослідження історії, а також провадження освітніх програм для місцевих студентів. Там, відповідно, в них є багато навчальних закладів. Їм було дуже цікаво. Другим у нас був ліцей, де в них посилено вивчається фізика, хімія, інформатика, астрономія. І насправді для них це було дуже цікаво. Тобто в нас є ряд дітей-випускників, котрі побували в школах і мали собі уявлення, що ж то є таке навчання в Польщі. Дільниця Охота стала 13-м містом-побратимом Івано-Франківська в Республіці Польща. Цьому сприяли спільні соціально-культурні та містецькі проекти. Представники обласного центру неодноразово влаштовували презентації Прикарпатського краю у Варшаві. Міська рада має намір відновити цю традицію, аби сусідні народи мали можливість ближче познайомитися один з одним. В свою чергу польські чиновники всіляко сприятимуть втіленню молодіжних проектів. Це своєрідний інтерактивний форум, який дає можливості людям пізнати спільні віхи історії і культури братніх народів. А з іншого боку, це шанс для молодого покоління перейняти європейські цінності. В першу чергу наша співпраця націлена на прогресивну молодь, сподівання якої на нове якісне життя. Ще однією сферою співпраці міст-побратимів є житлово-комунальна політика. Представники міськвиконкому неодноразово відвідували Охоту задля вивчення європейських стандартів ведення сталого господарства, енергоефективності та здійснення дорожньо-транспортних реформ. Місцеві комунальники переймали також і досвід електронного самоврядування. І у нас багато є спільних проєктів, спільних таких культурних зв'язків. Ми дуже часто рівняємося на міста Польщі і хочемо, щоб ми той процес, зокрема, благоустрою європейськості теж пройшли так швидко, як Польща. Тому ми маємо навіть на кого рівнятися. Делегацію з Польщі івано-франківські чиновники прийняли як давніх друзів. В рамках візиту мають намір окреслити подальші кроки співпраці. Наступна зустріч відбудеться вже за місяць. На форумі міст-побратимів Івано-Франківська анонсують мерії. Віра Лучин, Андрій Шустакевич. Новини на Вежі.